Дмитро, ну що, програвали і вдалося змінити рахунок на свою користь. За рахунок чого? Ну, після першого тайму ми проігрували 2-0, звісно, не в нашу пользу. Ну, в перерыві поговорили, зібрали, що давайте дуже заведемося, побігаємо. Половина команди молоді парні, треба було пресингувати і комбінаційно грати, що у нас і вийшло. Зрівняли счет, отличний удар по Госова здалека, ну і в кінці на контратакі вдалося вырвать победу. Спасибо всем пацанам. То есть наш соперник – это очень принципиальный, как бы сказать, соперник. Каждый турнир мы с ними, у нас боевые игры не на жизнь, а на смерть. Ну, сегодня нам больше повезло, 3-2 выиграли. Спасибо пацанам. Тобто питання все було у настрої? Так, звісно. Прошлу гру проіграли, позапрошлу. Вроді команди послабіє, а ми пропускали велике кількість голов на контратаках в основному. А сьогодні, слава Богу, в защиті посерйозніше зіграли, зібрані. Вратар класно виручав. Ну і вийшло реалізувати моменти во второму таймі, що не вийшло в першому. З перемогою. Дякую велике.